Ви спілкувалися із подругами коханок Валерія, аби бути в курсі зрад колишнього чоловіка? Так. Так. Це правда. Валерію, то ви ловелас? Ану, розкажіть, про що йдеться? Не розкажете? Нема що розказувати. Пані Любов, ви знаєте, про кого йдеться? Я не ходила за ним. Вона знає, тільки вона не скаже. Ану, ви кажіть, що за подруги, що за коханки? Це не раз такі історії були. На 8 березня він випив, мене покинув з дитиною з коляскою і поїхав з цвітом. Другу бабу, вибачте, мене поздравлять. Я осталась із дітьми, як дурочка сама. Валерію, куди їздили з квітами на 8 березня? Ну, куди їздив? Скажи, маму поздравляв. Мамку поздравляв. От мамки ми разом, я вибачте, вас переб'ю. Ми поздравили маму, пішли разом. Я додому пішла, а він поїхав в друге місто. Любов, та ви питали в нього, чого ти до тієї баби поїхав? Звісно. То я тільки пиво їздив до неї пити, то потім, та я там взагалі не був. І отаке, 10 історій. Валерію, а чому ви до тієї жінки поїхали? Ну, поздравив, цвіти подарив. А чому саме цій жінці? Каже, вона й родичка. Друг, як би сказав. А де ви познайомились? Ну, ми вместе робили. Та вони в зв'язку разом працювали. В одному зданні, ну, в нього один начальник, а вона начальниця тільки другого відділення. Коханкою Валерія була жінка його дядька. Це сказали на вулиці люди. І не одна людина. Валера Петровна твоя вилізла. Ну, вона мені не коханка. А пиво до неї пити їздили? Ну, було колись. Мене покинув і поїхав поздравлять. Начальниця, а як же ж? Потім вона йому премію не випише, якщо він не поздравить її. У нас були ссори постійні за це. Ну, він з того соглашався, то потім все отрицав назад. А ви на гарячому колись? Ні, я його не застукала. Тільки того, що він уже оттудова, а я тільки туди доїжджала. Бо мені подзвонили, сказали, їдь він там. Де там? Ну, в тієї баби. Баби. Ну, це як почує, то мене очі повидирають. Ну, смішно, я понімаю вам, смішно. Хто зателефонував? Сусіди тієї жіночки. А що вони сказали? Дивися, каже, твій Валерка в неї оп'ють. І скільки там їхати було вам? Минут, мабуть, 15 чи 20. І ви вже приїхали, він вже звідти йде? Да. То це він такий швидкий, чи може він дійсно просто квіти подарував? Давайте тут з'ясуємо. Ми були у свекрухи, він поїхав, його не було цілий день. Телефон не відвічає. Потім мені подзвонили, я кажу, мама, побудь так з малою, я бігом з'їздю, бо зараз мене вже нерви здають, я убіжу, що там немає. Ну, оказалось, що він там був таке.